Так. Ми знаємо, що давно нічого не публікували. Переїзди, виклики в бізнесі, догляд за дітьми 24/7. Стоїм на границі з Венгрією, у мене ключовий сезон в компанії. Заболіла Соня. Пытаются заставить подростка любить прогулки. Ми просто не встигаємо все заплановане. Та й ситуація в країні дуже нагнітає морально. Війна триває вже 5-й місяць, мої батьки перебувають зараз недалеко від лінії фронту, ну а ми втратили свій дім. Ми виїжджали з Києва і думали пожити пару днів, поки це не закінчиться. Але хоч і з великими паузами, ми продовжимо працювати над нашим влогом. Це важливо, в першу чергу для нас, пам'ятати, де ми були, якими ми були і як ми проходили ті чи інші випробування. Нігде не змогли знайти жильё. Отже, ми знову тут. Сподіваємось, у вас все добре і ви скучили за нами. Бо ми за вами дуже скучили. Оля, ти зразу виздоровіла? Ну просто так круто! Приїхали в город Десау на пару днів Кірі Поповій в гості. В Десау після початку війни живе наша близька подруга Іра з дітьми та мамою. З цією сім'єю ми дружимо майже півжиття. Дружкували на весіллі один в одного, одночасно були й вагітні та проходили різні життєві етапи. Це той випадок, коли друзі ніби вже сім'я. Зараз Вова займається волонтерством в Ужгороді, допомагає з евакуацією та гуманітаркою для переселенців. До речі, фонд, в якому він працює, можна підтримати тут. І знайшли тут жильё в небольшому такому городочку, типу таунхаус или что-нибудь такое. И здесь семья, которая полностью говорит на немецком, и только там дочка одна говорит на английском чуть-чуть. Мы немецкий не знаем, они не знают английский. Короче, пытаемся друг друга понять. Pia, Jona. This is our oldest sister and her husband. Uh-huh. And they have two kids. Дуже класна сім'я. Вони побудували свій власний будинок 25 років тому. Вони 35 років як подружжя. В них 10 дітей. Together and make some team. Yeah. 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 The football team. У них немає парканів, все таке вільне, і вони довіряють сусідам, ніхто ні у кого нічого не бере. Це їх? Да, їх. Їх машина. Їх машина. Нам тут дуже подобається. Тільки що грали на гітарі і співали. Вони на німецькій, а ми на українській пісні. Дівчата зараз граються на вулиці з їхнім сином Ноа. Їм дуже весело, йому 15, але їм дуже весело з ним. Вони залили всі квіти, ніби дощ іде. Що ти робиш? Поливаю квіти. Нічого собі. Поливалка. Ей. Оль, ну що, ходиш? Угу. Виходить? Зараз покажу тобі. Так, дуже круто. And on these flowers. Один з найскладніших викликів цього періоду – роз'єднані сім'ї. Майже всі наші друзі зіштовхнулися із тяжким вибором – жити в розлуці, коли твоя дружина і діти в безпеці, або ж бути разом з чоловіком в Україні, де, напевно, немає жодного безпечного місця. Це дійсно складно, особливо коли розумієш, що термін розлуки вимірюється вже не в днях і тижнях, а в місяцях. І на це питання немає правильної відповіді. Дуже вдячна Богу, що переді мною не стоїть цей вибір. Але дуже співчуваю тим, хто з ним зіштовхнувся. Нас дуже гостинно прийняли. Дякуємо сім'я Хеншин за цей чудовий час, вашу відкритість і любов. Як тобі музей Баухаусу? Мені сподобались стільці, магазин. А сам музей? Поганий, але я не такий собі митець. Кафешка гарна. Все, йдемо їсти? Йдемо за дітьми. Ну ж діти є, треба.
Наступна зупинка в невеличкому селі біля Оснабрюку. В ці краї ми приїхали до нашої подруги Свєти. Привіт! Що? Здравствуйте. Привіт. Я вас не помітила. Ми маскируємося. З її сім'єю ми дружимо вже багато років. Разом відпочивали в Карпатах, вона приїздила до нас в Одесу, коли ми там жили. Допомагала в усіх наших численних переїздах. Про це в нас є випуск на каналі. А нещодавно ми з дівчатами їздили разом в Стамбул. До речі, цю подорож організовувала саме вона. Про це є також окремий випуск. Цінний час разом у прогулянках, приготуванні млинців і розмовах. Те, чого так сильно не вистачає в чужих країнах і постійних переїздах. Приехали в наш очередной дом, сняли отель. Дороговастый, конечно. Двое суток, 300 евро. Потому что нигде не смогли найти жилье. Випадково знайдені апартаменти дуже порадували нас. Нещодавно побудований житловий комплекс в затишному районі, прямо біля річки. Цікаві дитячі майданчики з природних матеріалів. І будиночки, які доповнюють загальний пейзаж місцевості. А найголовніше – велика світла квартира, в якій ми за довгий час нарешті змогли побути лише нашою сім'єю. Тебе подобається наверху? Так, да, я люблю жити наверху. Просто діти швидше б внизу гуляють. І що ти хочеш? Помінятися з ким? Дом. Да! Это даже лучше, чем наш дом. Один минус. У меня нету своей комнаты. З вами Маричка з України і програма «Готуємо за 5 хвилин». Що ми сьогодні готуємо за 5 хвилин? Додаємо в міст пакетики в окроп, варимо 5 хвилин і в нас супер класний суп. Стараюсь не думати про склад. Прийшов лист, віза, в якому кажуть, що містер Зеленський, ми опробували вашу візу. Серйозно? Але надішлемо її вам, коли ви надішлете всі аплікейшн зі всієї сім'ї. І уточніть, будь ласка, їде Карина, от з ваша там. Ага, це перша віза прийшла. Віза! Вуличка така красива. Оля, нравится тебе такая штука? Так, а ну теперь попробуем самим пройти. В Штутгарті було багато наших знайомих, але ми трохи втомилися після подорожі і хвороб, тому не встигли з ними поспілкуватись. Проте ми добре провели час у наших нових знайомих німецької сім'ї неподалік від Штутгарту. В них троє маленьких дітей, але це не завадило їм приютити ще наших чотирьох. Вони були дуже гостинні, ділилися своїми іграшками та разом пригали на батуті. Оля, що трапилося? Чому в тебе наручники? Тебе заарештовано, в тебе є право мовчати. Все, що ти скажеш, буде використано проти тебе у суді. Да? Ти порушила статтю. Дуже сварлива маленька дівчинка. Оля, що там, куриці? Ага. А ну покажи, де. Ми за ним бігали, вона збіжала. Збіжала? Одна. Після знайомства з ними в наших дітей з'явився новий план – завести курей біля дому. Так, їм це дуже сподобалось. А якщо почнеться війна, ми їх просто з'їмо. І це не мої слова, це Соня сказала. Ку-ку. Ти куріна цариця? Привіт. Вони від мене убігають. Звісно, будуть втікати, бо думають, що ти з'їси. Ділаємо експрес-тест на ковід. Якщо тільки це, то значить негативний. Якщо дві полосочки, то позитивні. Ну, мені поки не видно полосочок.
Раз, два, три. Если по одной полоске, значит все ок. Но я думаю, что у тебя будет все ок. Ну или ковид, по крайней мере. Пап. Оставим тебя здесь, будешь лечиться, а мы поедем дальше. Беженцы, серия номер 8, или какая там, 10-я. Наш очередной дом. Тише! Уложить всех детей в одной комнате, это, конечно, еще то испытание. Ой, я... Может, вы не розмовляти українською мовою, вибачайте. Але з однією сім'єю ми все ж таки зустрілись. Це сім'я Ключникових. Ми познайомились в Києві, куди вони були змушені переїхати з Білорусі. Свого часу вони мали прибутковий бізнес, розвинули достатньо успішний ютуб-канал, побудували там чудовий будинок, але через політичні переслідування їм довелося залишити країну. Хто міг подумати півроку тому, що наступна наша з ними зустріч буде в Німеччині в якості біженців. Життя непередбачуване, але сподіваємось, дуже скоро ми зможемо зустрітись вже на території наших звільнених країн. Якщо ви ще не знайомі з їхнім влогом, дуже рекомендуємо. Залишимо лінк під описанням відео. Час запланованої подорожі збігав, але оскільки візи не прийшли і в Британію ми ще не могли поїхати, довелося шукати житло, де можна було почекати візи ще деякий час. Ми думали, нам знадобиться максимум місяць. Ха, спойлер, знадобилось 3. Подали документи на візи ми в березні, а отримали останню аж в липні. Хоча наш бізнес дуже гнучкий, але і він істотно постраждав через війну. Ми припинили співпрацю з дуже великим клієнтом, який приносив нам майже 60% прибутку. Також з початку року ми інвестували дуже великі гроші у власні продукти, які ще на стадії продакшену. Наразі фінансова ситуація доволі складна, і ми залишились взагалі без прибутку на півроку, розраховуючи виключно на допомогу як біженці. Винаймати помешкання для житла вже не стало можливості, і довелося шукати щось безкоштовне. Наші друзі знайшли чудовий варіант в Швейцарії, і ми поїхали туди. Як виявилось, чутки про дороговизну в Швейцарії зовсім не чутки, а реальність. Але то вже інша історія. Про неї ми розкажемо в наступному влозі. Це Швейцарія! У-ху! Оль, ну що, золото є? Ой, уютки! Оль, що робите? Продаєте вкусний лімонад? Ага, який ж, ніхто не прийшов. А ти що думала, бізнес це легко? Оля, будемо чистити зубки?